15 травня у Смілі знову заштормило. Під діджейські ритми підлітки змагались у батлах з хіп-хопу один на один. Це на сцені Смілянського міського будинку культури пройшов всеукраїнський фестиваль сучасних танців Open Storm Battle. Це вже 9-й фестиваль, який ми проводимо в Смілі. В тому році ми не змогли його провести із-за введення жорсткого карантину. Слава Богу, в цьому році ми його проводимо, ну, звісно, зі всіми требуваннями по санітарним нормам, масочний режим і дистанція, в общем, антисептики. Вот. Було тяжело зібрати всіх дітей, тому що все одно карантин как бы, по всій країні дав знати, вот, тому що це ощутимо, вот, але ми все одно проводимо. Много смілянських дітей, вот, приїхали гості з Кременчуга, з Києва, з Черкас приїхали, з Кіровограда приїхали, в общем, зібрались, ну, в общем, неплохая компанія. Максим Селіванов зміг за 10 років місцеві батли, з яких, власне, і починав колектив «Шторм», вирости у фестиваль всеукраїнського рівня. І нині розповідає, щоб підняти престиж заходу, запросили судити учасників титулованих танцюристів. Ми пригласили судді іностранців, які прилетіли к нам в Україну. Ми пригласили Сазона, це дуже, дуже крутой хореограф, танцор. Вот. Также по другим, это по хип-хопу судья, и пригласили судей тоже очень топовых танцоров по хаосу и по брейк-дансу. Для того, чтобы в наш город Смілу приехало как можно больше людей с других городов, вот, нужно поднять рейтинг самого города. Да, да, потому что и Open Storm Battle, он уже там 9-й, всегда мы держим очень такую высокую планку и стараемся ее не опускать и двигаться дальше. Хоть понятно, сейчас тяжелая ситуация в стране с карантином, но детям танцевать надо, детям надо развиваться, потому что ну, это не вариант сидеть дома или в онлайн заниматься. То есть по-любому это должен быть контакт. Загалом на Open Storm Battle 2021 приїхало біля 250 танцюристів спробувати свої сили. Змагались в таких напрямках, як хіп-хоп, хаус і брейк. Спочатку на батли вийшли найменші хіп-хопери. Вік учасників від 3 років до 25. Секрет популярності таких стилів танцю, що ними можуть займатися всі незалежно від віку та соціального статусу. Адже вони не потребують великих матеріальних затрат і є дуже різнобарвними за стилями. І сам колектив «Шторм» тому підтвердження. Адже смілянські дітей в ньому займається чимало. К нам їдуть, і це дуже радує, на самом деле. Хоч ми являємося дуже великою школою «Шторм», вот, но интересно, когда приезжают иногородние ребята, мы обмениваемся опытом, ну и они растут в этом плане, и мы растем, вот, потому что все набираются опыта, мастерства и, ну, и эмоций. Мастер-класс сегодня дает наш главный судья, это Сазон, приехал из Санкт-Петербурга, это один из лучших танцоров России. Вот. Мы его пригласили для того, чтобы он дал мастер-класс детям и судил сегодня сегодняшний фестиваль. Мы пригласили судью по брейк-дансу, это очень тоже топовый, ну, топовый танцор по брейкингу. Вот. Он будет давать мастер-класс тоже с детьми заниматься и потом будет судить. Это ну, такой никнейм «Колобок». Вот, все его знают в нашей стране, в Украине. Ну, в общем, мы также приехал Розан, это тоже очень молодой, талантливый наш украинский танцор. Тоже пригласили, он будет судить хаос. Также у нас еще есть Аня, Анетка, она судит сегодня маленьких детей. Также пригласили ведущих с Днепропетровска для того, чтобы для проведения мероприятия. Переможців у різних вікових групах визначало висококваліфіковане журі. Крім основних вимог до хореографії, кожен суддя мав ще свої критерії оцінювання. Звертало увагу на креативність, оригінальність та впевненість учасників під час виступів. Don't back.
батли завжди до душі денсерам. Такі специфічні змагання допомагають учасникам виплеснути емоції та з'ясувати стосунки мовою, танцю та ритму. Таке масштабне дійство без спонсорів ніяк, запевняє організатор Open Storm Battle. Цьогорічний фестиваль відбувся за підтримки міського голови Сергія Ананка. Дане мероприятие, оно нереально его сделать без помощи. Вот есть у нас партнеры, которые нас каждый год поддерживают. Спасибо им, это и мои друзья, и мои знакомые, с которыми я уже на фоне этого фестиваля мы начали общаться. Они каждый год поддерживают. Есть люди, которые первый раз это делают, но с их поддержкой мы можем себе позволить хороших судей. Спасибо им большое, потому что это мы всем детям делаем медали, каждому ребенку, дипломы. Ну, то есть это для детей это очень важно, потому что это стимулирует, это эмоции. Потому что когда ребенок берет диплом и медаль, у него улыбка до ушей, и это очень радует и родителей, и тренеров, и меня, в общем, всех. Подібними заходами організатори прагнуть розвивати хіп-хоп-культуру на Черкащині, зокрема у Смілі. Це чудово, коли наше місто стає відомим як місце проведення Open Storm Battle.